Вітаю всіх глядачів суспільно-політичного ток-шоу «Позиції Галичини». Як завжди у цій порі ми в прямому ефірі. Сьогодні 9 травня і символічно, що будемо говорити в цій студії про перемогу. Про перемогу України, про те, що нам варто робити, аби якомога швидше її досягнути, і про те, як будемо відбудовувати нашу країну після перемоги. Я вітаю на гостей нашій студії. Отож, в нашій студії Роман Сливка, політгеограф, кандидат географічних наук, доцент кафедри географії Прикарпатського національного університету. Доброго вечора. Також разом з нами Ольга Ємець, кандидат економічних наук, доцент кафедри теоретичної та прикладної економіки Прикарпатського національного університету. Вітаю вас. Ігор Ткач, інформаційний аналітик. Вітаю. Вітаю. Назарій Чокой, юрисконсульт, волонтер ГО «Громадська ініціатива Галичини». Доброго вечора. Віталій Пасенюк, громадський діяч, волонтер, голова Івано-Франківського осередку демократичної сокири. Доброго вечора. І Віталій Світлик, директор ГО «Центр політичних студій», експерт партнерства за прозорі місцеві бюджети. Доброго вечора. Вітаю. І вітаємо всіх телеглядачів, закликаємо бути сьогодні нашими експертами, телефонувати до студії. Номери телефонів ви будете бачити на екрані, я ж їх нагадаю. 55-60-19, код Івано-Франківська 0342 або 067-428-46-46. Для тих, хто дивиться нас у мережі Facebook, як завжди починається голосування. Сьогодні хочемо запитати, чим для вас є 9 травня? Це насамперед День перемоги, День пам'яті, День Європи чи звичайний день? Якщо жоден з цих варіантів вас не влаштовує, пишіть ваші коментарі під цим відео, а також ставте запитання нашим гостям, будемо озвучувати, будемо обговорювати. Я скажу, що запитання навіть були перед початком цієї програми, також будемо старатися їх озвучувати. А перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до теми перемоги, давайте все ж таки поговоримо про нове свято, так, День Європи, яке в нас тепер з'явилося саме 9 травня. Учора президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення Дня Європи 9 травня. Президент наголосив, що тепер щороку українці 9 травня будуть вшановувати нашу історичну єдність, єдність всіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм, єдність, яка наближає мир. І сьогодні в Брюсселі біля будівлі Європейської комісії у День Європи поруч зі стягами ЄС підняли державний прапор України. Отож, перемога, не перемога, і чи могли ми очікувати такого ще рік чи два тому? Ігор Ткач, як на вашу думку? Я би почав з Дня Європи, напевно. Свято насправді не нове, День Європи давно відзначають. Єдине, що раніше це було більше в середовищі, напевно, там бібліотек, більше такого наукового товариства. День Європи, я особисто там знаю з 2000-х років. Те, що є офіційний указ президента, це є плюс, так, це певна формалізація цього свята, і це правильно, так, нагадувати, що ми належимо до європейської сім'ї народів. Але це питання трохи є глибше, тому що вся європейська цивілізація стоїть на трьох великих таких засадах. Так? Це є грецька антична філософія, це є римське право і це є християнська релігія. От на цих трьох основах стоїть європейська цивілізація. Тому, коли ми стверджуємо про те, що ми європейці, то треба черпати з кожного цього джерела і саме в цьому напрямку рухатися. А з приводу української перемоги, на яку всі, напевно, там і чекають, і наближують, хто як може, я думаю, що це, дуже таке складне питання до обговорення. Сподіваюся, що сьогодні ми поговоримо, тому що дуже багато людей уявляє собі по-різному цю перемогу. Декому достатньо того, що там війна не в його селі, і це вже перемога. А є люди, які мислять набагато далі, і треба розуміти, що те, що ми маємо, ця війна, це не просто одна якась війна, а це насправді йде 7 різних рівнів цієї війни. І на кожному із цих рівнів повинна бути перемога, а не тільки перемога, власне, україно-російській війні. Так, тому ми про це поговоримо, але моє питання стосувалося саме оцієї дилеми, яка в нас була, напевно, після 2014 року, коли одночасно в Україні відзначали 8 травня, тобто разом з цілим цивілізованим світом, а потім був вихідний день 9 травня, тобто разом з країною Росії і Білорусі. Ми знаємо цю історію, чому є 9 травня. Тому що Сталін не хотів святкувати разом з усіма іншими союзниками. І під тим приводом, що акт про капітуляцію був підписаний так, що по часових поясах це вже була інша доба, під цим приводом Радянський Союз захотів окремо. У нас взагалі треба розуміти, що
совєти, вони завжди хотіли щось інакше, окреме, ексклюзивне. Інакший розмір колії залізничної, інакший День Побєди, інакше все інакше, розумієте, інакші стандарти і все інше. Тому наше розуміння є таке, що якщо ми стверджуємо, що ми європейці і що належимо до європейської сім'ї народів, то нам треба позбуватися цих всіх радянських речей. І колись, можливо, навіть дійде діло і до залізничної колії, що вона буде нормального розміру, така, як всюди в Європі. Ось, і це просто історичне питання. Насправді, Днем Перемоги є 8 травня, саме в цей день був підписаний акт про повну і беззаперечну капітуляцію нацистської Німеччини. Крапка, тут не може бути інакших домислів. От. Інша проблема в тому, що європейські народи і Америка вже тоді були надмірно втомлені від війни і не дотиснули комунізм. І ми мали ці жертви у 20 столітті від комуністичного режиму саме через те, що західний світ був втомлений від великої і виснажливої війни. Тому зараз важливо не повторити цю помилку. Навіть коли Україна переможе Росію, треба пам'ятати, щоб питання не закрито. Тому що на нас лежить історична місія звільнення народів, які є поневолені у Федерації Російській. І плюс комунізм остаточно ще не впав. Комунізм ще є багато де, є величезний комуністичний монстр у вигляді Китаю. І це теж історична місія, яку ну, Україна має принаймні започаткувати енергетично. А давайте я запитаю ще би присутніх. От як ви оцінюєте цей указ президента? Наскільки він став для вас несподіваним чи довгоочікуваним? Віталій, Назар, хто? Ну, звичайно, воно стало неочікувано, оскільки про це інформаційно навіть ніхто не говорив. Але ситуація в тому, що це потрібно. Якщо ми вибрали євроатлантичний напрямок, якщо ми вибрали європейську інтеграцію, то нам, як уже Ігор казав, треба брати ці цінності. Цінності, що людина, перш за все, а не людина як засіб для того, щоб задовольнити якісь свої потреби. То, що ми бачимо зараз в Росії, у них немає цінності людини. Це просто віддають на м'ясо для своїх якихось імперських цілей і бачення. Тому нам якраз треба і ставити, що головним в країні це є народ, це є люди. І відповідно, коли ми будемо переймати ці європейські традиції, нам ще треба не забувати, що ми повинні нести ці цінності. Оскільки ми дуже часто забуваємо, що цінності, вони повинні супроводжуватися з нашими бажаннями, а не, ну, я хочу в Європу, але коли людина в Європі, до прикладу, не дозволяє собі там чи матюкатись, чи смітити, чи порушувати правила дорожнього руху, то в Україні це вже можна, ці цінності чомусь пропадають. І, відповідно, такими маленькими кроками з європейськими цінностями ми швидко будемо в Європі. Але над цим треба працювати нам. І цінності, і колії, вони однаково важливі. Пане Романе. У мене ще є рефлексія на цей момент. Справа в тому, що для мене це не було несподіванкою, скоріше очікуваною річчю, такий указ. Чому? Тому що я з початку 2000-х викладав такий курс, як «Проблеми європейської інтеграції». І я собі завжди думав, коли ж цей курс я зможу перейменувати для студентів. Не проблеми, а якісь радості, радісні наслідки євроінтеграції. Ви знаєте, з тих, тої епохи пізнього Кучми, якось все сумніше і сумніше мені ставало розказувати студентам про ці перспективи. І ось війна, вона відкрила вікно можливостей перед українським суспільством. І яка тут паралель? Насправді, європейський проект Євросоюзу повстав і за наслідками Другої світової війни. Тобто переосмислення трагедії Другої світової війни, масового вбивства людей, депортації, переміщення населення, знищення 2/3 промисловості, половини сільського господарства. Все це заставляло інтелектуалів того часу думати, як попередити такі конфлікти
у майбутньому, і як знайти шляхи співпраці між націями, які ненавиділи ще недавно один одного і готові були вбивати в шанцях один одного, стріляти один в одного. Тому ідея об'єднаної Європи успішної, а вона успішна у подоланні конфліктів, тому що ми не знаємо прикладів Євросоюзі збройного протистояння між державами. Так, були суперечки, були якісь торгівельні війни, але збройного насильства не було. Євросоюз сучасний успішний у подоланні збройної агресії, конфронтації, вбивства людей через які-небудь цілі. Тобто домовляння, пошук компромісу, пошук якогось спільного майбутнього, якоїсь гармонії, взаємодоповнення. І цей шлях важкий насправді, але він можливий, як показав Європейський Союз. Тому для України це дуже важливо, ця паралель історична. А те, що от саме сьогодні в Брюсселі підняли український прапор біля прапора Євросоюзу, це такий жест вічливості, на вашу думку? Ні, чи це все ж таки символ? Це символ. От тих радощів, про які ви хотіли б говорити, це символ. Це однозначно символ. Такі речі, вони мають значення, і це означає, що шлях України в Євросоюз вже визначений. Тобто є згода, питання темпів інтеграції, можливо, якихось наших внутрішніх перешкод, так, які нам доведеться подолати на цьому шляху. Але факт остаточного членства в ЄС, мені здається, це вже перспектива, вона вже якби вирішене питання, так, на мою думку. А в якому часовому проміжку, на вашу думку? О, ні, тут ми не будемо... Часові проміжки можуть залежати від нашого бажання. Так. Навіть не від нашого, а наших політиків. Так. Оскільки наші політики не дуже хочуть міняти ці системи, при яких їм комфортно. При яких їм комфортно? Коли десяток олігархів добралися до влади, і вони утримують всі грошові потоки. І їм це зручно. Коли людина там получає по 5 тисяч гривень в місяць, це менше там прожиткових мінімумів, але вони тіньову там виплачують зарплату. Вони збагачуються в десятків разів. Ми бачимо той самий Роттердам Плюс, ми бачимо, як державні підприємства всі позахвачували. А Євросоюз, знову ж таки, це цінності, які не дозволяють цього. Де має бути забезпечено там базові потреби людей за пірамідою Маслову, що перше люди мають бути задоволені, а там далі вже формується. І ми бачимо, яке зараз протистояння йде, реформи судової гілки влади, правоохоронні у нас такі починалися і закривалися. Від цього залежить швидкість нашої інтеграції в Європейський Союз. Ну і тут можна продовжити, що політики вибирають люди, відповідно, та все ж таки ми демократичні. Можна ще все-таки підмітити, що багато хто, будемо відверті, так, звикли, що це якесь свято, так? Ну і треба було якийсь знайти замінник. А воно є готове фактично в календарі. І саме тому цей указ є, я думаю, саме тому. Тому що потрібна якась заміна. Наскільки вона якісна, це можна обговорювати, але я думаю, що це технічне, просто відбулося таке питання. Тому що, я кажу, масового святкування Дня Європи в Україні немає. Це є окремі середовища, це відзначають, так, але це не є масове якесь популярне свято. Ну, а має бути, на вашу думку, це якесь масове святкування? От як взагалі ми маємо відзначати цей День Європи на зараз? На мою думку, ми взагалі маємо говорити про те, що Україна тримає курс декомунізації, і насправді такі рішення президента України, коли ми відмовляємося від якихось совкових наративів, це є нормальним. Чи робити, чи не робити цей день святом, це вже було, звісно, суб'єктивне рішення президента, але фактично такі свята, як 8 березня в певній мірі, так як ми його знаємо, а не так, як світ його все-таки святкує, чи той же самий День Перемоги, бо це, ну, це реальна видумка все-таки Садепії, тому що перемога в Другій світовій війні не відбулася 9 травня, і, наскільки ми знаємо, Друга світова війна закінчилась набагато пізніше, коли капітувала Японія. Ну, тобто там ціла історична, цілі історичні дебати відбуваються між людьми. Але фактично, якщо президент поступово буде відмовлятися від кожного такого радянського свята, ми будемо все-таки тримати якийсь певний курс, навіть якщо це не Європа, а якийсь наш власний курс, який би ми хотіли бачити, то це, ну, на мою думку, є правильно. Віталій, хотів доповнити. Я хотів би ще доповнити, що
Добре, що скористалися цим вікном можливостей, які нам дала війна. І ми маємо зараз можливість не оглядатися на якусь частину людей, населення, які ще застряли в тому минулому. І, відповідно, було б дуже дивно, якби президент не скористався цією можливістю. Тобто, добре, що свого часу ми спочатку ввели 8 травня святкування, День пам'яті, і цим ми спочатку перейшли як на європейський спосіб відсвяткування. Тобто, ми не відзначаємо перемогу, а ми віддаємо данину пошану тим людям, які загинули, які віддали чи життя, чи здоров'я, чи дуже багато чого за цю перемогу. А потім скористалася можливістю швиденько відмінити саме оцей радянський це. Я дуже сподіваюся, радянське це свято. Я дуже сподіваюся, що таке вікно можливості насправді стосується не тільки цього свята, а й взагалі багатьох реформ. Я дуже сподіваюся, що президент скористається цим не тільки для того, щоб 9 травня відмінити, але й поробити якісь інші важливі речі, які не давали чи проросійське населення, чи якісь олігархи. Ми будемо бачити. Давайте, щоб закінчити тему Європи, пані Олі, ще ваша думка щодо цього свята. Як ви його, на вашу думку, варто його би відзначати чи святкувати, чи яким чином? Я вважаю, що свято є кожного дня, так? Але щодо відзначення чи такої популяризації, напевно, в даний час не дуже варто. Хоча, наприклад, навіть ми студентами обговорюємо ці проблеми, тобто, наприклад, європейської інтеграції, які питання виникають, що очікують, що очікує молодь. Ну, і в більшості випадків, звичайно, що всі хочуть мати, в першу чергу, європейську заробітну плату. Але не всі готові, наприклад, на ті ж самі умови, про які говорили. Тобто це є, наприклад, прозорість доходів, прозорість видатків, готовність працювати більше часу, тобто мати менше вихідних, тобто бути більш законопослухняними, не вчиняти якихось правопорушень, мати можливість нести і бути готовим відповідальність, дійсно, якщо є якась там проблема, що в тебе там щось не склалося, ти маєш бути готовий заплатити той штраф, так, чи мати якісь інші, тобто, санкції. Тобто, ми повинні бути готові до цього в різних аспектах, тому що та ж сама соціалізація, та ж сама інтеграція в різних вікових категоріях, воно відбувається по-різному. Як вже було сьогодні сказано, звичайно, що багато людей старшого віку, вони до цього не готові. І вони, навпаки, можливо, навіть є противниками, все-таки жаліючи за часами адміністративно-командної системи. І беручи сьогодні курс на розвиток ринкової економіки в Україні, звичайно, що по багатьох характеристиках ми вже відповідаємо, бо по багатьох ознаках ми ще стараємося будувати, але потрібно все-таки змінювати саму систему, починаючи з самого верху і до самого низу. В той же час кожен повинен починати з себе. Тобто, чим ми готові пожертвувати, чи ми готові жити в таких умовах, що ми для цього потрібно зробити, щоб вдосконалити і покращити, щоб дійсно стати таким зразковим європейським громадянином. Так, закриваємо тему 9 травня. Я лише нагадаю, що голосування наше триває в мережі Facebook. І також закликаю глядачів писати коментарі. До речі, один коментар вже є. Станіслав Поплавський питає пана Назара, чи відчувають волонтери підтримку влади? Влада допомагає чи піариться? Філософське питання. Мені одразу відповідати. Можете коротко сказати. Якщо чесно, в нас, наше славне місто Івано-Франківськ, одним із перших започаткувало програму підтримки волонтерства ще минулого року, яка активно в тіні існує. Ми, як волонтери, не знаємо, які організації вже були, прийняли участь в цій програмі, як саме влада підтримувала новостворення громадської організації, які, тому що там мер був на одному із заходів нещодавно, в Короля Данила, і на цьому заході він розповідав про те, що там були надані приміщення Карітасу, чи надані приміщення іншим великим організаціям, але це зовсім не є підтримка інституційна нових громадських організацій. І якщо ми щось десь декларуємо на папері, ми повинні це реалізовувати. Не обов'язково бути першими в Україні, як це було по всіх там місцевих ЗМІ, а потім національні ЗМІ підтягнули цю інформацію. Якщо ми щось хочемо зробити, то ми або це робимо, або, в принципі, не виносимо це на публіку і не піаримося на цьому. Ну, це така моя суб'єктивна, звісно, думка як волонтера. Влада в загальному, якщо не місцева взяти,
Це дуже складне питання, тому що ми повинні працювати в правовому полі для того, щоб допомагати Збройним силам, бо здебільшого ми цим займаємося. І ми в своїй діяльності зіштовхуємося з різними аспектами. Наприклад, щоб закупити якісь обладнання подвійного призначення для Збройних сил України, ми повинні пройти фінмоніторинг, надати досить великий пакет документів, потім після того, як його підтвердять, отримати від Міністерства оборони певні документи, а потім ми ще повинні отримати від постачальника того обладнання про те, що вони не співпрацюють з Росією, що засновників з Росії в них немає. І я не знаю, якщо чесно, як це трактувати на сьогоднішній момент. Можливо, це там в певній мірі боротьба з фінансуванням Росії, але в певній мірі це може негативно грати в часі. То ми вже з цим зіштовхувались. Подекуди це там може декілька тижнів тривати, подекуди більше місяця. Все залежить від швидкості контрагента, наскільки швидко він нам зможе дати ту чи іншу інформацію. Тому поки що я не можу так прийняти якусь позицію, чи вони допомагають, чи вони не заважають. Головне, вони дають нам працювати. Правоохоронні органи не кошмарять волонтерів. Якщо вони знають, як робити, знову ж тут така проблема, що потрібно вміти пояснити, розказати новим волонтерам чи новим організаціям, як саме вони повинні здійснювати свою діяльність. Тому це таке двояке питання. Я думаю, що це питання балансу, тому що дивіться, будь-яка волонтерська діяльність для влади це розглядається як політичний ресурс. Тобто будь-яка влада, в принципі, зацікавлена, щоб співпрацювати з волонтерськими групами, так? І ті досягнення, і той позитивний імідж, який є у волонтерів, мав би переходити на владу. Тобто влада завжди розглядає це під таким кутом зору. Але треба також і розуміти, що без влади, тобто абсолютно не співпрацюючи з владою, насправді не так багато можна досягти, або не в усіх сферах можна досягти, тому що реально є речі, які потребують печатки, підпису, погодження, там всього іншого, тим більше особливий режим є. І тому це завжди баланс, напевно. Треба сказати правду, що іноді волонтери використовують владу для досягнення конкретної своєї цілі у волонтерської. І влада теж не забуває про себе використати, сфотографуватися там з кимось, там ми ж це бачимо. Це не тільки фотозвіт про зроблену роботу, але це також намагання перетягнути частину довіри суспільства, яка є до волонтерів, перетягнути трохи на себе. Я думаю, що це Це дуже широке питання для окремої програми. Давайте послухаємо телефонний дзвінок. У нас є глядач на зв'язку. Доброго вечора, вітаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. У мене, шановне товариство, два коротких питання. Перше таке критичне. Тут пан Віталій Світлик говорив, що малі зарплати. Ви знаєте, я дивився до війни усі ці подібного, не усі, на багатьох телеканалах подібного роду шоу, де приходили експерти, економісти, юристи і так далі. І вони всі як один голос стверджують, що якщо підняти, наприклад, людям зарплати, значить обов'язково, увага, мають підніматися ціни, розумієте, тому що інакше не буде. Навіть ви це казали. Я не розумію, навіщо ви це говорите, коли ви знаєте, якщо ви завтра будете казати, що підприємці повинні, значить, підняти ціни, бо інакше їхні діти почнуть купнути з голоду. Чи складається враження, що що всі ці експерти, ви нічого в житті не бачили, ви вивчились, так, хтось там на юриста, хтось на економіста, хтось на політолога. Отак записався. Дякую. Будь ласка, друге коротке питання. Сказали, що два коротких. Давайте друге. Алло, це було одне не коротке. Пан Віталій, здається, про зарплати не казав, а пані Ольга говорила про зарплати. Там ви говорили про мінімальну, я так розумію, про що, що скільки на руки. Якщо можна, то я просто прокоментую. Чому глядач задав запитання, що зростання заробітної плати обов'язково призведе до зростання цін. Мова йде про те, що заробітна плата – це як один із складових елементів, на основі якого формується ціна. І тому, відповідно, кожен підприємець,
так, якщо він має, наприклад, найманих працівників, чи це там державна структура чи інше, піднімає заробітну плату, то кудись він мусить ті витрати перекласти. І тому, звичайно, зростання заробітної плати частково перекладається в ціну будь-якого товару чи послугу, яка надається підприємцям. Але мова йде про непропорційне зростання. Так, тобто, якщо мається на увазі, якщо заробітна плата, наприклад, зросла на 20%, то ціни, як правило, зростають більше, ніж на 20%. Це може бути і на 25%, і на 30%. Тому десь, можливо, такий... намагаюся так пояснити з економічної точки зору. Так, ми про це ще поговоримо. Так. То було до мене питання, бо я казав. Давайте, хочу про перемогу говорити, ми вже говоримо про війну і будову. Можу відповісти. Економістом я не навчався, але на політолога навчався. Але, крім того, я проходив курс і є експертом за прозорі місцеві бюджети, тому я зрозумію, яким чином формується бюджет, які надходження, куди витрачається і як все це має бути збалансовано. І коли ми говоримо про підняття цін, ми також говоримо про те, що мають бути добросовісні ці самі підприємці, які мають закладати маржу прибутку свою не в 100%, а як в Європі, до прикладу, 10-15%. І тоді ціни не будуть злітати відповідно до цих заробітних плат. Ну, бо ми говоримо про те, що, ну, там, до прикладу, моя мама получає пенсію там 2200 гривень. І вона, якщо би там жила би без допомоги дітей, вона не може на комунальні послуги, на лікарство і на харчування, щоб вижити в цій країні. То а як далі жити? Чому так ще відбувається? Тому що більшість зарплат є офіційна, мінімальна і ще в тіні. Відповідно, коли немає оцих сплат податків, відповідно, і в нас є тіньові оці гроші і недофінансування бюджету для того, щоб можна було збільшити зарплату. Це набагато складніше питання, тому що підприємець не просто такий жадібний. А в нього є нестача оборотних коштів, він не має де їх взяти. Ми знаємо, яка ставка і багато інших. Це комплексне, це взагалі не те, що окрема передача. Це треба окремо. У нього є СБУ, які приходять побори, пожежна, податкова, які всі хочуть, щоб мова йде про інше. Мова йде про просте розуміння. Про, наприклад, якщо ви живете в місті Івано-Франківську, і у вас є витрати якісь там по дому, будинку, де ви живете, комуналка там, заправити телефон, заплатити за інтернет, там, я не знаю, купити собаці корму, купити собі щось їсти, купити раз в сезон якісь кеди. Якщо ви це все порахуєте, це ніяк не складається в ті офіційні зарплати, які так. люди отримують. Тобто всі змушені жити подвійним життям. Але чому так є? Тому що держава, в першу чергу, живе подвійним життям. Держава живе подвійним життям, і цей поганий приклад показує всім. І, виходить, бізнес тоді починає розуміти, що в нього є дві бухгалтерії, а деколи три. І тоді найманий працівник починає думати, для чого мені якась пенсія в 65 років, якщо всі вмирають в 48. Ось. Тоді і не треба йому офіційної зарплати. І починають всі жити подвійним життям. От мова йде про те, щоб жити по-європейськи, перестати жити подвійним, потрійним життям, а жити, ну, як то кажуть, на офіційні свої доходи і знати, що ну, в тебе завжди щось лишається, не завжди чогось не вистачає. От, а в цьому контексті питання є коментар від Івана Шикаринця, який питає, як ви ставитеся до безконтрольного самопреміювання органами місцевого самоврядування без реальних результатів і причин під час війни? Якщо ми зачепили тему. Давайте Назару дамо слово. Вже оцінка є, що це самоконтрольно, що це самопреміювання. Ну, але Назар. Тут така ситуація, я жив за кордоном певний час, і я платив податки, я мав гарне соціальне страхування, і я не знаю про що, як у більшості зараз моїх колег тут, але я можу сказати з різних сторін, і тому говорити, що держава живе подвійними стандартами, невірно. Завжди все починається із найменшої її одиниці. Завжди Ні. починається з працівника. Тому що, якщо працівник готовий отримувати гроші в конверті, він буде соціально незахищений, він не матиме перспектив в майбутньому, і починаючи з нього буде збільшуватися лавиною дана ситуація. Повірте мені, що в тій же самій Польщі є там умова злицення і умова опраці. Умова злицення – це коли працівник фактично соціально незахищений. У працівника немає відпустки, працівник не отримує відшкодування при будь-яких своїх, там, коли він потрапляє в лікарню чи інші моменти. Давайте говорити відкрито. Назар, ви не праві. Я поясню чому.
Ви не праві, тому що Польща не живе подвійним життям. А давайте послухаємо. У працівника є вибір: не мати нічого і здохнути, або мати чорну зарплату. І люди користуються розумом і розуміють, що краще мати чорну зарплату, ніж здохнути. А наше завдання полягає в тому, щоб біла зарплата була така, що її вистачає. За це йде бесіда. Так, наше вибере Польща. Ставимо крапки, слухаємо телефонний дзвіночок. Візьмем, будь ласка, Ігор. Доброго вечора, вітаємо вас в ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Знаєте, я вам скажу, що ви праві з однієї сторони. У нас всі живуть подвійним життям, чесно кажучи. Пані Сіля запрошує голову СОВА, тобто військової адміністрації Світлану, і виключається верховник, у нас також коли торочить одна й та сама, що на серці обласної ради, звідти не дає інформацію, розуміти та абсолютно не підпіта. Запрошує так само політика, запрошує, які чи говорять про статті, про ніщо. І так само запрошуєте посередньо голову обласної ради свою лекцію по націоналізму. Вже знаєте, ви мали лекцію, це буде Степана, так? А де працює взагалі влада? Ми це тема влади. Коли в нас буде влада, яка безпосередньо народ би спитав, ви став голова обласної адміністрації військової. Це не влада, це призначене. А виборна влада нічого не робить. Дякую. Дякую. Якщо ще дві хвилини мені дайте, будь ласка. Давайте. Вся але справа, я хочу до там перемоги вся справа нарешті. В тому, що це так зване подвійне життя, це є чисто радянський спадок, кегебійський. Тому що як було в Радянському Союзі? Всіх змушували жити подвійним життям, робили всіх порушниками, а потім кого треба, того судили і притягували до відповідальності. Це є форма примусу. Треба зрозуміти, подвійне життя, яке є в державі на сьогодні, це є форма примусу. Всі їздять на червоне світло, але штрафувати будемо тих, кого треба. Розумієте, всі мають там, чи майже всі, якісь ще ліві доходи, але притягувати будемо тих, кого треба. Всіх треба тримати на гачку. Це чисто кагабійська тема. А наша задача, коли ми йдемо в Європу, перестати жити таким життям, і починати треба саме зверху, бо саме влада виробляє правила, саме влада показує приклад, і саме влада створює відповідні умови. А проста людина, вона просто реагує на ті обставини і умови, які є. Якщо в тебе є вибір не мати нічого чи мати хоч щось, розумна людина вибере хоч щось. І це хоч щось буде напівлегальним. От в цьому проблема. Так, давайте переходимо до того, до теми перемоги України. Минулого тижня було проведено опитування, і воно показало, що жителі всіх регіонів України в абсолютній більшості вірять, що наша країна здобуде перемогу над агресором. Це загалом 92% українців, 72% безумовно вірять, 20% скоріше вірять. І цікаво, що ці результати фактично вони ідентичні в різних регіонах, що на півночі, що на півдні, що на сході, що на заході. Це такі результати, але мені цікаво, що не було серед цих питань, що ви бачите, якою ви бачите цю перемогу? Тобто, що вона для вас є? Чи це лише звільнення наших територій? Чи це, скажімо, скинення режиму, який зараз є в Москві? Чи це розвал про те, що перестане існувати Російська Федерація, як загалом, як геополітичне утворення? От такого питання я не бачила. І на вашу думку, давайте кожного хочу запитати, як він бачить цю перемогу і наскільки ви впевнені в тому, що вона є досяжною для нас, пане Романе? Ну, дякую за хороше питання. Насправді, перемога – це досягнення кращого миру, ніж був до війни. Так? Тобто, ми повинні шукати таку модель перемоги, так, і розуміти її такою, щоб Україна після війни стала сильною, впевненою в собі державою. І навіть якщо Росія зможе після своєї безумовної поразки вийти з цієї ситуації якимось чином, так? Тобто вона не наважилась в майбутньому щось протиставляти в Україні. Насправді в Україні не дуже багато часу є. Те вікно можливостей, про яке ми обговорювали, воно насправді не може бути постійно відкрите, і довіра до України європейців, американців, австралійців, представників інших націй, які нам допомагають у цій війні, вона не безмежна. Тобто нам треба задуматись над тим, що ми повинні дуже інтенсивно попрацювати над
тим, що ми тільки що говорили, над ефективною державою, не подвійною, а прозорою державою, над активним громадянським суспільством, над ефективною економікою. І це треба обговорювати вже зараз, і треба не те, що обговорювати, вже починати робити. Але ми почали з того, що перемога – це кращий результат, ніж ми мали до війни. До війни ви маєте до 24 лютого 22-го чи до 20 лютого 14-го? Ну, ми в жахливому стані були до 2014 року, ви ж пам'ятаєте, так, режим Януковича. Ми були абсолютно вразливою державою, вразливою в геополітичному оточенні, вразливою в сенсі структури економіки, жахливої, викривленої, несучасної. Ми були вразливі в динаміці розвитку, ми відставали від всієї Європи, розумієте, там кілька країн, хіба з Молдовою ми змагалися, хто кого пережене там в ар'єргарді розвитку, так? І ми були слабкі функціонально, в нас не функціонували маса інститутів, які в нормальній державі функціонують. Збройні сили, служба безпеки, фінансові інститути і інші речі. Це, я не знаю, тобто все-таки з 14-го по минулий рік, 22-й, було багато зроблено для того, щоб Україна стала більш впевненим суспільством, і дуже багато зроблено саме громадянським суспільством. Тобто є багато успіхів за ті роки. Тобто ми за час війни стали опірніші в широкому розумінні з 14-го року дотепер, так? І оцю опірність треба застосувати не тільки на полі бою, але й в громадянському житті, в щоденному житті. Це те, що зараз називають західні аналітики, це геополітика повсякдення. Не геополітика якогось майбутнього, минулого, а повсякденна геополітика. Кожен наш вчинок – це є геополітика. Те, що шановне товариство тільки що обговорювали, кожен особистий вчинок треба оцінювати з точки зору розуміння місії своєї в цьому житті і місії суспільства нашого українського. І розуміти, що це вікно можливостей, воно може схлопнутись в будь-який момент, якщо щось піде не так. Дякую. Зараз пані Олі дамо слово, але послухаємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, вітаємо вас. Слухаємо вас. Доброго вечора. Я не почув, що пані ведуча говорить, це я не зрозумів. Друге питання. Подивіться, от, ну, правильно ви говорите, що можна зробити після війни. От Прибалтика, наприклад, одразу після розвалу СССР, вони одразу усе це покоління радянських чиновників понаганяли. І вони не задавали собі таке питання, як наші експерти, що це порушення прав людини, знаєте, це порушення Конвенції ООН про права людини і так далі, і тому подібне. А от наші різного роду експерти на всіх телеканалах, розумієте, в один голос, та то не можна, та то нема кого на його місце поставити, там, чи призначити, розумієте. І суддю, спіймали суддю на гарячому за руку, він через місяць поновився на посаді, і хоч би що, розумієте. От тут присутні волонтери, от, ну скільки в нашій країні є людей, які мають звання Героя України, скільки є політв'язнів, так? І вони ніхто про це не говорить, розумієте. Дивіться, кожен день ловлять якогось чиновника під час війни на корупції, що він там щось розкладає, які там ефективні договори підписує. Ви бачите, що це є нація, я перепрошую, я сам українець, з специфічним менталітетом. І цю країну можна змінити виключно, навіть після війни, радикальними методами. Навіть можна скасувати ту презумпцію невинуватості для людей, які підозрювані в корупції. А ви ніяк не хочете ту радянську спадщину тих чиновників понаганяти. Просто достроково їх понаганяти, вибачайте, бо а ми йдемо другим курсом. Дякую. Це знову ж таки було перше не питання, не коротке, це була репліка. Ми не будемо її коментувати. Це до Віталія питання чи до кого? Це не питання, це репліка, це позиція нашого глядача, і ми побачимо, до речі, так, наступного року. Ну, єдине, що я прошу глядача просто подумати про те, перемоги, що нас будуть вибори, президентський парламент, про те, що країни Балтії на два покоління менше мали життя за радянської влади. От просто такий один маленький штрих, і ви зрозумієте, чому латвійці, естонці, там країни Балтії, чому вони так легко провели люстрацію і провели декомунізацію? Тому що були ще живі люди, які жили ще вільно, розумієте? А в нас, як в 22-му році це започаткували совєтською власть, так і ніхто і не пам'ятав, як то було ще колись.
Ось в цьому проблема. Давайте до теми перемоги. Я хочу пані Оні дати слово, я хочу кожного почути, як він бачить перемогу, тому що, ну, насправді, я сама для себе ще не визначила, що буде перемогою. Пан Роман сказав, якщо це буде краще, ніж те, що ми мали до того. Як ви бачите? Тобто це вихід на кордони 91-го року? Чи як ви бачите перемогу? В першу чергу це є звільнення територій, які є окупованими, тобто і розширення територіальної цілісності нашої країни. По-друге, це є фактично шанс для розвитку підприємств, в першу чергу, для забезпечення споживачів на внутрішньому ринку. Тобто, і починаючи з продуктів харчування, з найнеобхіднішого одягу, взуття, школярів і так далі. Тобто, ми маємо цей потенціал, але не завжди вдало його використовуємо. Тобто, ми вважаємо, що нам дешевше, вигідніше просто купити цей товар китайський чи інших країн, поставити свою там надбавку і нічого не робивши, отримати прибуток від торгівлі. Тобто, це є добре, але з іншої сторони, все-таки акцент робити на виробництво. Тобто, виробництво має стати основою розвитку економіки. По-друге, це можливості виходу із своїми товарами чи послугами також на міжнародний рівень. Тобто в ті ж самі країни Європи та інше, навіть, можливо, більше популяризація українського бренду. Тобто це є навіть та можливість, коли підприємства змогли з легкістю переорієнтуватися для виробництва товарів чи послуг якраз для задоволення якихось потреб, які пов'язані із військовими подіями. Тобто це є також своєрідний імідж компанії, бренд, це є і ділова репутація, що дає можливість, тобто, краще себе визначати вже в умовах відбудови економіки країни. Також, в першу чергу, потрібно зробити акцент на, наприклад, будівництво там житла. Тобто мова йде про навіть будівництво якихось нових міст, тобто більш сучасних. Так, це є інвестиції, це є можливість отримання, наприклад, закордонні фінансові допомоги, це є можливість внутрішніх інвестицій. Це, дехто буде говорити, що це не є не на часі чи інше, але насправді це є такий шанс, як застосовувати, наприклад, інноваційні підходи до розвитку того чи іншого бізнесу. Тому, власне, я перемогу розумію зміна, яка починається і з кожної людини, з кожного виробництва, і з кожного бізнесу. Ну, і для цього це можна робити просто зараз, це, в принципі, варто було так, робити і раніше. Так, це варто було робити і раніше, але, власне, не бояться реалізовувати ті ідеї, навіть якщо є опір, не всі будуть з цим згідні. Буде це піддаватися, звичайно, критиці. Багато буде говорити, що це не на часі, це не зараз. Це можна було якось по-іншому зробити. Але насправді не боятися реалізувати свої підприємницькі ідеї. Так, зараз Ігор Ткачу дамо слово, лише один телефонний дзвінок послухаємо. Доброго вечора вам. Слухаємо вас. Алло. Добрий вечір. Пані ведуча. Вам перше зауваження. Три причі було цього дійства. Треба було по всіх наших канонах прикарпатських зробити хвилину мовчання, а ви якось його проігнорували. Це раз. А по-друге, пане Ткач, я вас зовсім розчарований. Будьте здорові. Дякую. На жаль, вперше чую про прикарпатські канони з хвилиною мовчання. Все ж таки наша розмова про перемогу України. Я думаю, що обов'язково ми вшануємо всіх, хто загинув, але, власне, от мені цікаво почути Ігоря Ткача думку. Перемога, якою вона має бути? Тому що в мене є такий острах, що коли ми навіть здобудемо перемогу, ми всі пересваримося щодо того, чи це була перемога чи зрада. Ну, власне, тому що таке перемога, що думає про це Ігор Ткач, не має ніякого значення. Значення має, як суспільство загалом розуміє, що таке перемога. І я пропоную такий хід думок, для того, щоб кожен сам собі приміряв, так, що таке перемога. По-перше, треба розуміти, коли ж насправді почалася війна. Так? Коли був оце перший такий серйозний замах на наш суверенітет. Це є перше питання. І питання номер два, що ж таке поразка? Тобто, відштовхуючись від того, що таке поразка, можна дзеркально відбити і розуміти, що таке перемога. Так? Ну і плюс, третє, що треба враховувати, це ті офіційні меседжі офіційних осіб, влади, там, президента, глави уряду і все інше.
Давайте почнемо з першого. Коли ж був цей перший момент, який ми вважаємо серйозним замахом на наш суверенітет? Може, мене історики поправлять, але я вважаю, що такою першою датою був 1241 рік. 1241 рік. Війна триває з моменту першого великої руйнації Києва, коли навала сунула на наші землі, і ми знаємо, що все 13 століття, ми маємо документи, до речі, може комусь буде цікаво, але папа римський Інокентій писав листи до світлого короля Данила із проханням захистити від безбожних татар Європу. Те саме, абсолютно ті самі меседжі, велику стурбованість і занепокоєність ми бачили останнім часом. Ті самі слова, все те саме, в тих самих листах пише, що Європа дає гроші. Це вже було, товариство, це було вже. Вся Європа, Ватикан, інші християнські країни, Франція, Польща, Угорське королівство, всі давали бабки на те, щоб ми зупинили цих татар. Ми цим займалися тоді. Зупинили якось, так? Зупинили. Далі ми мали, приходила нова епоха, війна набирала інших форм. Козаччина, руйнування Січі, руїна. Потім ми мали вже от останні новітні часи, це УНР там і все інше. І ми розуміємо, треба зрозуміти, що ця війна триває більше, як 700 років. Це треба зрозуміти. Це означає, що, слухайте, нам вже має набриднути ця війна. Ми маємо вже в цій війні поставити якусь крапку. Правильно? Значить, ми маємо розуміти, що ця загроза, яка є, вона має бути просто припинена. Будь-яким способом ми маємо докласти максимум зусиль, щоб на цьому, як то кажуть, закрити це питання, яке тягнеться з 13 століття. Тепер з приводу того, що таке є поразка. Дивіться, в Україні зараз, по факту, є досить багато поразок. Ми втратили території, ми втратили людей. Ми втратили контроль над інформаційним полем. І дуже багато всяких шпигунів, агентів, там всього іншого. Відвертих ворогів, шкідників, там починаючи від Гетьманцева і закінчуючи Бог зна ким. Розумієте, якісь такі ідеї продукують під час війни, які нас не рятують, а добивають. Далі, це означає, що ми, те, що сказали колеги, маємо розуміти, що перемога – це є, по-перше, повернення контролю української влади над всіма українськими територіями, повернення всіх людей, полонених, незаконно ув'язнених. На жаль, ми не можемо воскресити всіх загиблих. На жаль, ми маємо повернути всіх викрадених дітей і так далі. Далі, ми маємо відновити порушені права. Є багато людей, які мають порушені майнові, немайнові права, мають порушене здоров'я. Там дуже багато цих моментів. Далі, ми треба розуміти, що в нас зруйнована економіка. Ці всі речі потрібно відновлювати, ми повинні вимагати репарацій, їм не мають бути виплачені. Третє, що ми маємо розуміти, що ми маємо бути інтегровані в систему безпеки. Саме це дозволяє убезпечитися від майбутніх посягань. Тому що, невже ви думаєте, що з 13 століття у них не було часу стати мирними людьми? Було часу, але вони ними не хочуть ставати, поки не получать по морді. Наша історична місія – дати по морді. Далі ми розуміємо, якщо ми дивимося на цю карту світу і бачимо, що це, от, я пам'ятаю з дитинства, та, що там все закінчувалося, що Петропавловська-Камчатська полнач в той самий час, коли в нас був південь, та, це трохи забагато для них. Тому що управляти великою територією, Росія просто не може бути демократичною. Тому що управляти такими величезними територіями іншим способом, аніж нештиками, просто вони не вміють і не можуть, і не бажають, і всякі інші. Значить, Росія має бути дезінтегрована, поділена, тому що сама вона не федерація, вона не називається тільки федерацією. Це не є співдружність незалежних суб'єктів федерації. Ні, це є поневолені народи, які упаковані в окремі області, автономні республіки і тримаються силою. Має бути незалежна Якутія, має бути незалежна Калмикія, має бути незалежна Бурятія і всі ці. І ми, до речі, треба подумати, ви просто подумайте, українці відповідальні за те, українці, ми відповідальні, що ці всі народи будуть звільнені. Бо колись так зрадили нас. Бо коли поставили крапку у Другій світовій війні, про нас, от так, відрізали карту і сказали, це все віддаємо комуністичному СССР.
Тепер дивіться, який парадокс. От ми нібито закінчили тему 9 травня в Європі. Ні, тому що гасло перемоги 8 травня європейського «Ніколи знову» виглядає безглуздим. Що «Ніколи знову»? І наші папуги теж повторюють на телеканалах, теж поставили плашки «Ніколи знову». Що «Ніколи знову»? Знову настало, друзі, знову. Це питання треба вирішувати. І на міжнародні... Тобто, Ігорі, що підсумувати? Тобто перемога – це скорочення... Перемога – це, перше, давайте, відновлення так. Території, повернення людей, репарація, відбудова, розчленування Російської Федерації, віддання під зовнішнє управління інших держав, союзників наших. І далі ми маємо розуміти, що на цьому крапка не поставлена. Бо перед нами ще стоїть комуністичний Китай. Так. І перед нами ще стоїть комуністична Північна Корея. І поки в світі будуть перебувати авторитарні, диктаторські, нелюдські, комуністичні, нацистські, фашистські, інші режими, крапка не поставлена. І гасло «Ніколи знову» є безглуздим. Поки не буде поставлена крапка. А крапка може бути поставлена в тій моделі, яка була зроблена в Європі після Другої світової війни. Що було придумано? Придумано було таке, що от якщо ми різні країни, щоб ми одні між другими не воювали, треба зробити так, щоб ми почали так торгувати і так співпрацювати, щоб нам просто було це невигідно. І вся європейська співдружність побудована на раціональності, що дешевше, легше і краще вести бізнес, торгувати, багатіти всім разом, ніж один проти другого воювати. Ну, це якщо між мудрими людьми, але звичайно. Не завжди такі спеціальні мудрі люди. Якути отже, Ігор окремо будуть досить розумні. На 700. Так, ми не доживемо, я так розумію, до цієї крапки. Назарій, що для вас буде перемогою? Ну, саме головне, щоб ми виграли війну і не програли мир. Тому що ми можемо зробити гірше, ми можемо повернутися до того режиму, який у нас існував до 24 лютого. Бо дійсно, як ви сказали, в 14 рік і до 14 року то взагалі було просто страшні часи, можна назвати їх темними часами. Але ми можемо програти мир. Бо ми говоримо всі про перемогу, про те, що давайте ми повернемо території, Росія нам виплатить репарації, чи будувати будь-які моделі того, чого хочемо ми, чого хочу я, чи хочете ви, але фактично ми можемо програти мир. Це гірше. Тому що ми повинні змінити саме громадянське суспільство, воно повинно модифікуватись, воно повинно бути готовим прийняти військових, які повернуться з війни, і їх треба соціалізувати. Ми повинні поставити на місце владу. І ми вже говоримо таки про дійсно загальну владу центральну, яка, в принципі, не хоче цього і буде всіма силами від цього відхоращуватись. Ми повинні змінити судову систему. І це все речі, які всередині нашої країни. Тому що коли ми там вимагаємо від Росії, чи хочемо, щоб вони розпалися, але якщо ми не змінимо себе, то чим ця ситуація, яка відбулася, чим 24 лютого не повториться через 10 років, через 20 років, через 30 років, коли внутрішні вороги просто візьмуть і знову знищать ту єдність, яка створила зараз, ви самі кажете, це 92% людей. Тобто 92% людей зараз за вільну і незалежну Україну. Просто у кожного із цих 92% своя візія. Для мене перемога – це якщо ми зможемо інституційно змінити владу, це якщо ми зможемо змінити громадянське суспільство, якщо ми зможемо повернути території наші дійсно до кордонів 91 року. І, знаєте, напевно, найважча із того всього модель, яку ми повинні будемо зробити, це повернути тих людей, які виїхали. Тому що з кожним роком війни кількість людей, які захочуть повернутися в Україну, ставатиме все менше. І ця статистика є. Тому що вони будуть отримувати різні соціальні статуси в інших країнах, вони будуть там ну, так, пускати коріння, як в нас звикли говорити, і ми просто втратимо людей. І з ким ми будемо святкувати цю перемогу? Чи не стане вона для нас якоюсь певною піровою перемогою? Для кого ми будемо відбудовувати ті ж самі міста? Які виробництва? От ви казали, що ми будемо започатковувати виробництво моделі. Для кого? Ну, фактично, ми повинні розуміти, що якщо ми втратимо основний наш ресурс наших співвітчизників, які втекли від війни, це великий відсоток дійсно тих людей, то з нашою великою територією, а ми ж знаємо, що Україна найбільша в Європі країна, хто буде жити на цих територіях, для кого ми цю перемогу будемо мати і якою ця перемога буде?
Так, Віталій, я даю два слова. Я знаю, що Ігор хотів прокоментувати, так, але так. Але... Це насправді так. Тільки два слова, тому що Ігор розказав всі умови, всі... Весь план. Це дуже довгий план. Все, що має бути. Перемога, репарації, розчленування Росії для убезпечення і гарантії безпеки для нас. Назар розказав про те, що не втратити Україну. Я, можливо, ще трошки доповню те, що до Назара. Назар в напрямок. Нам треба зберегти не тільки не втратити, але нам треба ще й зберегти європейський цивілізаційний напрямок, зберегти на якийсь довший час, щоб нас після війни часом маятником не відкинули, як після першого Майдану, коли маятником відкинули до Януковича. І щоб ми не повторили, там, наприклад, долю тої ж Фінляндії, яка після Другої світової стала 16-ю республікою Радянського Союзу. Тобто, щоб ми зберегли той напрямок і вдало скористалися цим, знову ж таки, вікном можливостей, цими інвестиціями, які в нас на перших порах будуть, щоб ми скористалися і могли збудувати цю економіку, яка дозволить нам стати сильнішим і забезпечити не тільки силою, але й економічними якимись важелями свою безпеку. Ну, а як ви бачите от перемогу, тобто кінцевий пункт, я не знаю, там парад на Червоній площі, чи вступ України до Євросоюзу, вступ України до НАТО, що має бути оці кінцевої дати? Це буде неочікувано. Це буде неочікувано і тихо. Згадайте, як переміг Майдан. Тобто не було свята, не було якогось святкування, не було цього. Це насправді ми це просто буде день, в який ми видихнемо. Видихнемо і заплачемо. Хтось заплаче, хто зараз ще не має сили чи не дозволяє собі. А далі це буде тільки початок. Рукави закатали і пішли працювати. І працювати. В принципі, ми зараз тут в Франківську в дуже виграшному ситуації, тому що ми можемо починати працювати вже. Тобто, і я дуже шкодую, що наша влада ще не бачить цієї можливості, не користується цим, не починає працювати вже в тому напрямку і показати східнішим областям якийсь напрямок руху, але ще не вечір. Я лише нагадаю нашим глядачам, що ті, хто дивиться нас в мережі Facebook, беріть участь в опитуванні, кажуть режисери, що поки що не дуже активно голосують. Можливо, тому що це питання насправді не викликає такого ажіотажу суспільства, власне, ще від 9 травня. Хоча я пригадую, що ще на пару років 5, а особливо 10 тому, ми пам'ятаємо і сутички навіть тут на вулицях Івано-Франківська, і ці георгіївські стрічки, і червоні прапори, з якими ходили. Тобто це буквально було не так і давно. Віталій, що для вас буде перемогою? Я так глибоко не буду йти, як Ігор. Я візьму з відновлення незалежності 91-го року. Отже, ми бачимо, от Віталій теж говорив про перемогу Майдана. Для мене це не перемога Майдана. Я був учасником помаранчевої революції 2 місяці. Ну, десь на місяць наша влада задумалася і прийняла вектор проукраїнський, а потім ми бачили Януковича прем'єром і відкотилися ті самі стереотипи і ті самі схеми. Потім ми бачили Революцію Гідності 2014 рік. Тож 2 місяці побоялися, але відкотилися ті самі схеми. Що нас спасло ще, що зараз не захватили цілу Україну, це реформа децентралізації. Коли люди на місцях почали получати повноваження, і їм не треба було ходити до київських князьків, щоб їм дали якісь ресурси на розбудову своїх громад. І люди відчули, що вони є владою на місцях, і вони трималися за це, і люди їх підтримували. Що ми отримали, чому ми знову ж таки отримали війну повноцінну 24 лютого? Бо після відновлення нашої незалежності 91-го року і по 2023-й в нас міжусобиці, чвари, ми свою армію розпродували, і ніхто, дивіться, до цього часу не несе відповідальності. У нас вже більше року війни, і ми знаємо імена, хто продавав Росії стратегічні винищувачі, ракети, танки, є все повністю кількість. Ніхто не несе відповідальності. Знову ж таки, коли не буде це зло покарано, то у нас не буде зміни цієї політичної еліти. Тому що нам потрібно? Військова перемога, звільнення всіх наших земель – це обов'язково. Але це дуже маленька частина. Реформа правоохоронних органів – це обов'язково, щоб люди відчували себе захищеними. У нас ніхто себе не може відчувати захищеними. Навіть попадаючи у відділки міліції, ми бачили, які є випадки, що там роблять з людьми. У нас має бути реальна судова реформа.
для того, щоб ті люди, які здійснюють судочинство, щоб вони були адекватні, а не в нас там між суддями ходить поговірка, ну, закони як дійшло, куди там повернеш, так воно і буде. Далі це економічна ситуація. Повертаючись до нашого телеглядача, у нас зараз, за даними ОБСЄ, виїхало там близько 10 мільйонів, ну, деякі вернулись, 8 мільйонів громадян. І ми задаємо собі питання, хто сюди захоче повернутися на якихось там 8-10 тисяч гривень зарплати, коли вони ледве утримували свою сім'ю? Бо тому що купити одяг, там, до прикладу, одні джинси, це в нас 1000 гривень. Я замовляю товари у Польщі, бо там дешевше, чи сорочка, чи джинси, і мені з доставкою виходить дешевше. Чому це? Бо у нас країна торгашів. У нас поки товар доходить від виробника до простого громадянина, це через 10 років, які купили, перепродали. У нас знищено виробництво. Франківськ, 63-й завод, шкірзавод, цегельний завод, локомотивно-ремонт, спиртзавод, де люди щось виробляли. Від чого росте економія? Від виробництва. А в нас одні торгаші. І економіка від того вся і в тіні. Бо ніхто не хоче платити повноцінну нормальну зарплату. Але для того, щоб була ця перемога, нам вернути треба цих людей. Це не найдурніші люди виїхали, 8 мільйонів. А вернути сюди на 10 тисяч, я більш ніж впевнений, ніхто не захоче. Коли вони там получають по 1,5-2 тисячі євро, але коли він йде в магазин, він витрачає там 50-100 євро. При тому, що коли він тут йде в магазин, ті самі товари дорожче. І пропорційно до наших зарплат просто не можеш вижити. Я був в рамках своєї роботи в багатьох країнах і дивився на ці економіки, як воно працює. Тому без економіки і без такого соціального захисту людей ми не розвинемося. Коли ми не розвинемося, наш сусід, мені все рівно, чи розпадеться він чи ні, але коли він буде відчувати економічну стабільність, коли він буде відчувати, що тут люди можуть дати по мордам, він не нападе. Доки в нас будуть політики, які будуть проросійського спрямування розвалювати нашу державу, ця перемога, яка зараз є, там, ну, буде там на даний момент при відновленні території, і як Ігор сказав, воно там на 10-20 років, доки вони не наберуться знов сили і не будуть нас бити. Тому наша внутрішня перемога – це зміна цінностей, поглядів, підходів системи. Політики. Дозволити ще про повернення людей, два слова. Дивіться, ну це ілюзія думати там, що 10 мільйонів виїхало там чи 8, так, і вони повернуться, бо вони дуже люблять Україну. Послухайте, вони Україну люблять, вони українці, вони будуть її любити на відстані абсолютно нормально. Хтось повернеться, є люди, які не зможуть, скажімо, без України, так, але треба розуміти, наприклад, що сам ірландців, наприклад, у світах, там кільканадцять разів більше, ніж в самій Ірландії. Ми знаємо, що вірмен у світах більше, ніж в Вірменії. Це нормально. Якщо українці буде більше за кордоном, ніж в Україні, це буде супер. Я вам скажу чому. Тому що всі ці українці, пам'ятаючи, хто вони за походженням, будуть тиснути на уряди інших держав для того, щоб була якась менш-більш справедлива політика щодо України. І тому завдання уряду, і президента, і взагалі політиків – це правильна співпраця з тими українцями, які за кордоном, навіть якщо вони втратять українське громадянство. Але вони є українцями, з ними треба працювати, підтримувати контакт. Без сумніву, треба створювати такі сприятливі умови, щоб хотіли повертатися, але будьмо чесні, нема такого в історії прикладу, ну, напевно, крім Ізраїля, але його тоді просто не існувало, коли всі з'їхалися, бо їм треба будувати цю державу. Так, так, я бачу, що є репліка, давайте послухаємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, але тільки що не пан сказав, що українців буде багато за кордоном, це буде, в принципі, супер. Ну, може, воно буде і супер, але я не пам'ятаю, не буду сказати, хто один з слуг народу депутатів сказав спокійно, що нічого такого страшного не буде, що якщо українців там дійсно багато мільйонів не буде. Ну, але все одно ж нас хтось приїде. Приїдуть з Середньої Азії, приїдуть, і не треба нічого страшного, він каже, такого нема. Ну, і що такого, що приїде з Середньої Азії? Приїде з Індії, з Пакистану. Ну, то, а хтось все ж таки приїде на цю землю.
А так воно і буде. Будуть всякі негри, араби і тому подібне. От що проблема, що поки що про це теж ніхто не думає. Що на місто українців, які виїхали, приїдуть інші люди. Українців, які приїхали жити до нас з Азербайджану, із Ірану, із Пакистану, і дехто із цих людей є кращий українець, ніж ті, які народилися тут. Тому що українці повинні нарешті зрозуміти, що наше завдання – стати політичною нацією, а не тільки просто бути етносом, їсти сало, ходити у вишених сорочках, в шароварах і співати сумних пісень. Так, у нас будуть чорненькі гуцули, нічого страшного, але якщо вони будуть українцями, якщо вони будуть по духу українцями, політично українцями, будуть розуміти, за кого вони голосують, будуть відповідально ставитися до свого життя, служити в армії, так, краще такі українці, ніж деякі, вибачте. Ігор, є репліка від Романа, Назара і Віталія. Всіх по черзі заслухаємо. Пане Романе. Дозвольте трошки прокоментувати. Насправді, ми повинні розуміти, ми обговорюємо зараз повоєнний стан України і ми обговорюємо перемогу, так? Ми інші варіанти не обговорюємо. Сумнів немає так. Нікого, я так розумію. То якщо перемога, то фактично мова йде про масові інвестиції в економіку України зі сторони спеціальних фондів, зі сторони Євросоюзу, зі сторони Сполучених Штатів, конфіскованих в Росії коштів, інших джерел, так? Які будуть спрямовані на відбудову зруйнованого півдня, сходу і частково північного сходу України. Так? Це величезні обсяги будівництва, це величезні обсяги відновлення інфраструктури транспортної, зв'язку, комунікацій, це деякі міста енергетики. Доведеться будувати фактично з нуля. Це робота для архітекторів, інженерних бюро, для підрядників. Маса треба буде робочої сили. Ми повинні це розуміти. Зарплати в такому випадку автоматично зростуть. Ви розумієте чи ні? І на ці зарплати наші дорогі земляки, які зараз знаходяться за кордоном, точно вернуться, повірте мені. І досвід другий Євросоюзу повоєнний показав, що це перемішування народів наслідок Другої світової війни до чого спричинило? Що дійсно мільйони людей опинилися на території вимушено інших держав. Так, це ми говоримо про німців, про чехів, про поляків, українців, всіх-всіх-всіх. Але що показали дослідження повоєнні соціологів? Що з тої маси людей орієнтовно 15% людей з переміщених залишилися жити в тих країнах. А решта все-таки, в мене добра новина для студії, для глядачів, 85% все-таки повертається на батьківщину. І пояснення тут ще й реакція місцевих суспільств, куди приїхали українці. Я щойно був в університеті Гданська, і одна дуже поважна професор, яка відповідає за міжнародні відносини Гданського університету, каже, ми так любимо ваших українців. Вона 2 години розказувала, які акції допомоги вони здійснюють українцям. А потім тихенько підійшла до мене, коли всі не чують, і каже, а як ви думаєте, пане Романе, а ваші люди захочуть повернутися додому? Вона не тому питала, що вони не щиро хочуть допомогти, вони трохи переживають, щоб всі ці люди, тобто навіть Навіть гостинні ірландське суспільство дуже гостинне виявилось, несподівано, так ми не очікували. Іспанське, інші суспільства, вони рано чи пізно підійдуть і спитають, а ви не хочете повернутися? Може, ми вам вже ті субсидії трошки припинимо і так далі. І так буде, повірте мені. Тому що не всі готові приймати таку велику кількість переміщених людей в себе назавжди. І це також не треба будувати собі ілюзії, що Європа гостинна до безмежності. Вони гостинні до певної межі. Немає такого поняття гостинні. Люди, давайте Назару і Віталію дамо слово, тому що, Ігор, я погоджуюся, але Назару і Віталію хотіли прокоментувати. В лютому місяці проходила конференція в Гарварді. Її організовував Український науковий інститут Гарвардського університету. І там якраз піднімали питання відбудови України, які моделі для цього потрібно робити, які міста потрібно відновлювати повністю, як будувати інфраструктуру, як будувати економіку. І там дуже класні моделі. Ну, там були представники як українські наукові, так і представники влади, наприклад, на самому останньому, то це був заступник мера Києва. І от він розказував, що у нас, наприклад, там традиційно подяка
прийти і дати подяку – це класно. Тобто, щоб ви розуміли, це діючий чиновник про це говорив. Але так само там розказували про те, що саме основне, що ми повинні зробити, це, щоб повернулися наші люди. Для цього будуть такі і такі інструменти. Як будуть використовуватися кошти? Бо, знову ж таки, найцікавіше нашій владі зараз, як потім освоїти ці кошти. І зараз освоюють ті кошти, які дають на відбудову. Навіть Франківськ наш освоює кошти на будівництво житла для тимчасово переселених осіб. Просто якість того всього, що вони роблять, специфічна. Але якщо взяти ту конференцію за основу того, що ми би могли зробити, і взяти від тих рекомендацій, які там були, там був один із професорів з Індії, який розповідав, що вони будували в своїх районах, де в них відбувалися стихійні лиха для тимчасово переселених осіб, помешкання. Погане, але будували. Тобто питання того, чого ми хочемо потім, щоб нам будували так само погано, і щоб ми потім мали проблеми, чи ми будемо створювати нові міста, нові технологічні парки, будувати місто з нуля. Це насправді добре, якщо так взяти. Як буде відбуватися процес демілітаризації території? Тому що в нас страх просто. Ні в одній країні не було такої кількості замінованих територій, як є в Україні. І вони до цього всього підходять комплексно. Але все, що я по зрізу зміг, я дивився цю конференцію, мені було дійсно дуже цікаво побачити, що Україну розглядають як країну IT-сектора, Україну розглядають як країну важкої хімічної промисловості, і Україну розглядають здебільшого як сировинну країну, яка буде і далі забезпечувати світ, в тому числі ту ж саму Африку, сільським продукцією сільського господарства. Тобто для нас вже заклали певні ті моделі, якими ми повинні рухатися. Питання, чи українське суспільство хоче рухатись цими моделями. І те, що ми сьогодні з вами обговорюємо, потрібно починати робити сьогодні і змінювати сьогодні. Якщо ми дочекаємося перемоги, ну, я дуже сподіваюся, що ми її дочекаємося якомога швидше, але фактично в нас є проста ситуація. Ми повинні змінювати вже все те, про що ми говоримо. Щоб ті 85% людей повернулись не тоді, коли їм виплату зупинять, а хотіли повернутися швидше. Щоб ми могли прийняти в наше суспільство тих переселенців з Пакистана і з інших країн. А хто буде фізично працювати? Ким розглядали Україну довший час в Європі? Фізичною силою. На чому прем'єр-міністр Польщі минулого року заявляв, що здебільшого українців розглядали як працівників фізичного сектору. Так, і то, що дешева робоча сила, тому що вони готові... Вони були здивовані нашим потенціалом, вони були здивовані науковцями, які виїхали, художниками, режисерами. Наші режисери знімають в Німеччині фільми, до яких тим же самим режисерам, які в Німеччині вважалися неймовірно талановитими, далеко. І про це говорить їхнє суспільство. Тобто для того, щоб у нас з'явилося вікно в Європу, потрібно було, щоб прийшла війна. Для того, щоб ми усвідомили свою цінність і цінність свого народу, повинна була прийти війна. Ну, це ж звучить, звісно, жорстоко, але я кажу так, як я бачу. Але що зробити, коли наш прем'єр запрошує інвесторів і розповідає, що в нас дешева робоча сила, тому це класно. Ну, давайте такі крапки поставимо, послухаємо репліку від нашого глядача, так розумію, це продовження попереднього запитання. Доброго вечора ще раз вам. Ви з нами? Так, я вибачаюся, хотів дещо доповнити. От ви кажете конкретно, в нас в Франківську є переселенці Східної України. І там є проєкт за європейські кошти побудови декілька будинків для них, між Хрипиною і Макітницею. І наші люди протестують. Ну, не хочуть, вони просто, тому що низькі російськими, яка різниця, вони все одно українці. Ми от простого не хочемо їм дати роботу тут. Вони тоді поїдуть кудись інакше. А той пан, що казав, що дуже гарно у нас будуть чорненькі гуцули. Я дуже сумніваюся, якщо в нас буде з Франківська 1050 мусульман і будуть з мінаретів по 5 разів на день кричати, чи наші люди зараз так само будуть говорити, як там гарно буде, бо вже в багатьох країнах Європи таке і є. Ці самі Угорщини, ті самі Польщі, вони нас приймають на білі і європейці. А якщо вас будуть тут мусульмани бородаті і в хіджабах ходити, жінки, буде зовсім інакше відношення. Так що нічого гарного, і не будуть вони дуже так інтегрувати в свідки України. Там будуть деякі патріоти, але більше все одно буде за свою мусульманську віру тягнути, і ще будуть нам тут, побачити, багато злого.
творити. Я збрив бороду. Дякую. Давайте дамо слово бородатому, єдиному тут присутньому. Віталій, будь ласка. Я хочу доповнити Ігора про те, що не треба боятися, то, що наші люди за кордоном. Дві таких ситуації. Перша, це буквально сьогодні я питався про вартість там певних послуг. І на питання, а чого так дорого, ну тому що ціна зросла за рік майже в 2 рази, якщо не помиляюся, навіть більше, майже в 3 рази. Відповідь, ти ж розумієш, що зараз ніхто працювати, нема кому робити. Тобто така схожа ситуація була в Європі після великої епідемії чуми, коли населені міста, села спустіли, і люди почали набагато цінніше, ну, людей стало фізично менше, їхня праця стала цінуватися набагато більше, набагато дорожче, і відповідно це змінило потім весь феодальний устрій середньовічної Європи. Ми вже бачимо оце, то, що українці вже починають свої послуги, свій час, свою роботу цінувати дорожче, і ми хочемо чи не хочемо, чи навіть до того, як прийдуть інвестиції туди на схід, що будуть відбудовувати, хоча ми розуміємо, що буде відбудовувати все за європейські гроші, але й з європейськими зарплатами. Ми вже буквально скоро будемо бачити це в нас тут, в Франківську, в нас на Заході, коли багато де зарплати почнуть доганяти ту ж Європу. А друга справа – це величезна кількість жінок, які зараз українські, які за кордоном. Вони зараз рано чи пізно сюди повернуться, візьмуть руки в боки і скажуть, що хочу, щоб в мене тут вдома було так само гарно. І уявіть собі, як будуть виглядати наші села і міста, коли ці дівчата повернуться сюди, візьмуться повторювати те, що вони бачили в Європі, цю красу, цю чистоту, цю хайність. Я думаю, що в нас буде насправді дуже і дуже красиво свого часу. Так, у нас залишається 10 секунд до завершення. Я хочу десь... Можна ще про переселенців, будинки для переселенців. От, глядач правий в одному. Не можна будувати гетто для переселенців. Чому? Тому що цих людей, які трохи є іншими, звісно, вони хоч українці, але вони трохи інші, їх треба інтегрувати в місцевий культурний простір. А не можна їх селити окремо, і вони живуть автономно. Так, вони на тій околиці живуть далі своїм життям, ніяк не включені в громаду. Так, але неправильно. Це проєкт ООН, наскільки я розумію, чи Євросоюз, дивіться, тобто у них така політика. Я розумію, що хочеться спожити грошей, і може навіть щось добре зробити для переселенців. Але практика світова каже, якщо ви робите гетто, ви не робите нічого доброго. От і все. Так, я хочу пана Романа запитати. Він не передбачає будівництво всіх будинків поруч. Ну, насправді, якщо його відкрити, подивитися, там виділені кошти на будівництво соціального житла. Ніде не прописано, що вони повинні бути поруч. І мер Івано-Франківська сказав, що вони будують 5-поверхові будинки, тому що там по ДБНах не потрібно ліфти ставити, що є прямою брехнею. Оскільки по нових ДБНах 5-поверхові будинки повинні бути з ліфтами. Тобто фактично краще збудувати декілька 9-поверхових будинків, які будуть відповідати тим чи іншим районам міста, інтегрувати цих людей в цих районах. Ви повністю праві. А ми будуємо гетто. Ну, це між там в моєму колі спілкування ми реально постійно це називаємо гетто. І це ж неправильно, тому що воно закладається в людей в голову. Тому я взагалі не розумію, яке може бути гетто, якщо це українці, тобто це люди одної нації, просто з різних регіонів. Дуже просто, це породжує ксенофобію, це породжує конфлікти, це потім породжує злочинність, породжує ненависть в громаді, і це псує імідж і міста, і громади, і жителі, і життя цим людям, які і так постраждали від війни. Давайте щодо мене цифри цікавлять, пане Романе. Як економіста вас запитаю, власне, я зайшла дві такі цифри. За даними Київської школи економіки, загальна сума збитків, завдана інфраструктурі України через повномасштабне вторгнення Росії, складає 143,8 мільярда доларів. А Світовий банк повідомив, що на повоєнне відновлення України потрібно 411 мільярдів доларів. Насправді це такі, ну, наскільки це фантастичні суми, і чи можна їх якось з чимось порівняти? З вашого дозволу, я виправлю, я географ, економіст пані Оля. Ну, так, це але, економічно. Так. Ну, насправді, цей дисбаланс, я думаю, що він виникає з того, що реальні збитки ще не пораховані. Так? Є дуже багато те, що шановне товариство нині говорили, доповідачі, що є дуже багато приватних різних втрат, так? Які ще будуть озвучені. Так? Це втрата приватного майна і так далі. Я думаю, що ці оцінки занижені 140 мільярдів доларів. І я думаю, 400 теж занижені. Я думаю, що і 400 занижені, тому що
фактично втрачений не тільки власність, не тільки якісь можливості, але це втрачені перспективи для цілих регіонів. Так? Тобто це не отриманий прибуток в майбутньому. Так? Це також можна закладати, але пані Оля краще. Так, я просто допомню, що, власне, чому така різниця? Тому що збиток в більшості випадків, напевно, порахований по балансовій вартості, а балансова вартість – це та вартість, якого була на момент придбання. Тобто, наприклад, якщо ви там умовно придбали колись житло, його балансова вартість, наприклад, там було 240 тисяч гривень. Так? То для того, щоб вам його зараз побудувати, ви розумієте, що за цю суму ви навіть 20% того житла не відбудуєте, якщо на такому мінімальному. І тому, відповідно, якраз ця різниця зумовлена тим, що наскільки змінилися ціни, бо, власне, в більшості випадків це мова йде про основний капітал, тобто там будівлі, споруди і інше. І на сьогоднішній час, так я сказала, що на відбудову ще та цифра названа, треба ще буде набагато більше. Тобто це такі окреслені, напевно, найнеобхідніші моменти, без яких ми не можемо обійтися, тобто в повоєнній відбудові. Тому що це, наприклад, це саме може бути найнеобхідніша критична інфраструктура, там же самі лікарні, школи, інше, будинки, багатоповерхівки. То, що вже сьогодні говорили, що, напевно, більш ефективно це було навпаки, на більше поверхів побудувати. Тобто з точки зору ефекту економічного. Також, звичайно, що в міру того, як буде реалізовуватися ті чи інші проекти, будуть виникати нові і нові потреби, які дуже часто не можна було спрогнозувати в тому проекті розвитку. Та? І тому, відповідно, будуть виникати і нові фінансові кошти, яких потрібно буде набагато більше. Плюс в міру цього можуть виникати взагалі такі непередбачені обставини. Та? Тобто, наприклад, ви спочатку так спланували, а виявляється, що треба було ще одно, друге і третє. Та, бо без цього фактично основний об'єкт не є можливим. Тому, власне, буде така різниця. Ну і, звичайно, до цього всього можемо додати і інфляцію, яка зрозуміла, що із причин війни, із причин, які накладаються із глобального економічного простору. Тобто ми будемо мати все ж таки зростання цін, що якраз і зумовить зростання витрат на відбудову. Я собі так згадую Першу світову війну. Якщо ми так згадаємо, коли Німеччина там захопила якусь частину Франції, потім на схід пішла. В принципі, тоді знищення територій було значно менше, тобто території, міста страждали, ну, не рахуючи там кусочку Західного фронту, там де смуга коло Верденів взагалі випала на земля. Як відомо, Німеччина, найпотужніша економіка Європи, репарації за Першу світову війну виплатила вже в 2005 році чи щось такому. Тобто майже 100 років найпотужніша економіка Європи виплачувала збитки тим країнам, які в принципі співмірні з тими, що зараз отримала збитки Україна. Скільки там? І не всі ще навіть погодились. Польща ще виставляє претензії. 80, а може і 100 років. Тобто я розумію, що Росія фактично своєю економікою, я не впевнений, що вона зможе виплатити ці збитки за 100-200 років. Тобто не розраховувати на репарації. Є таке питання, що нам треба розуміти, що при відновленні там деяких речей, нам треба буде їх, ну, грубо кажучи, не відновлювати, а повністю по-іншому збудувати. Дивіться, точно треба буде по-іншому збудувати мережу залізниць. Точно по-іншому треба буде мережу автомобільних доріг. Точно потрібно буде зовсім інша енергомережа, взагалі енергетична система України. Тобто ми вже, нам ця зима показала, що ми на рівні буквально кожної громади повинні бути готові до автономної генерації. До переключень, до підключення споживання і так далі. Це дуже складне питання, тому що в Україні ми це регулювали фактично гідроелектростанціями, які генерували електрику, а в час піку брали на себе навантаження, просто зворотню сторону турбіни крутили. А тепер нам стоїть питання, як ми це все маємо збалансувати. Тобто енергетична система має бути повністю збудована. Це навіть складно, я взагалі навіть не беруся думати про те, скільки це коштує. Одна тільки енергосистема, а ще питна вода, значить, запаси їжі, всякі хаби, аеропорти. Там, я вже не кажу про військову нову інфраструктуру і все інше. Це просто космічні гроші. Я думаю, що тих алмазів, які є
в Росії і нафти, і газу не вистачить на це не все. Не варто надто покладатися на репарації. Давайте тоді підсумовуємо, 5 хвилин нас залишається до кінця програми. Що, на вашу думку, ми повинні всі робити насамперед для того, щоб наблизити цю перемогу і потім працювати вже над цим повоєнним відновленням? Віталій Світлик, будь ласка. Нам потрібно думати, кого ми обираємо. Оскільки від нашого вибору залежить наш економічний розвиток, наші реформи, які потрібно країні. Ми на даний момент обираємо 90% ставленників олігархів, які йдуть туди для того, щоб відстоювати свій бізнес, а не простих громадян для того, щоб розвивалась країна. Як ви вважаєте, наступні вибори будуть демократичними і чесними? Мусять бути, бо тому що у нас багато військових, які, я думаю, не будуть терпіти далі якісь такі погані приклади, як у нас були на Надвірнянському окрузі, де пропадали просто бюлетені. Тому, крім військових, для того, щоб вони були чесними і демократичними, треба нам всім включатися, нашому суспільству. Оскільки, якщо ми не включимося, ми знову будемо мати війну через 10, 20, 30 років. Знову ж таки, нашим дітям. І ми маємо це усвідомити. Або ми змінюємося, ми змінюємо цінності систему, або ми будемо знову потерпати від москалів. Угу. Віталій. Дві речі. Кожного дня робити щось для перемоги, ходити заради перемоги, сидіти заради перемоги, якщо немає сили лежати в сторону перемоги. Тобто з усіх боків, от так як наш мер на днях зробив безкоштовний проїзд в громадському транспорті, мене дивує, чого він насправді не просто не віддав гроші за проїзд в громадському транспорті в фонд військових, якщо він вже ж так хоче зробити щось, скористатися якось ситуацією. І друга справа – це берегти свою кришечку. Тобто нам всім насправді це... Ага, це гра надовго, і ми вже, в принципі, трошки, я так дивлюся, суспільство вже не має таких емоційних качель, як було ще перших півроку війни, але я думаю, що все ж таки це марафон, і нам треба берегти сили, берегти себе, берегти своїх рідних, близьких, берегти свій світ, щоб мати можливість працювати на цю перемогу надалі. Назаре? Я думаю, що в першу чергу нашому суспільству і надалі треба підтримувати ті ініціативи, які вони бачать навколо себе, тих людей, які допомагають військовим, тому що насправді саме на громадянському суспільстві, на волонтерах, на благодійних організаціях і на людях зараз дуже велика частина допомоги. І військові без цього не можуть бути. Це така окрема частина. Друге – це зміна самого громадянського суспільства. Ми повинні постійно змінюватись, ми повинні вчитись, ми повинні самодосконалюватись, ми повинні вимагати від влади, від тих, кого ми обрали, раціональних рішень. І ці рішення повинні бути не популістичні, не бруківкою зайнятися якимись економічними питаннями розвитку кожної громади. І окрім цього всього, ми повинні знову ж таки почати готуватися до прийняття військових. Ветеранів. Це є і поранені бійці, які приходять, це є демобілізовані ті, які з тих чи інших причин не можуть подальшому проходити військову службу і захищати нас і віддавати своє життя. Ми повинні навчитися бути толерантними, в першу чергу. Тому що всі ті моменти, які були після Другої світової війни, коли інвалідів, людей з інвалідністю, коли поранених військових, коли тих, хто втрачали кінцівки, висилали кудись на якісь острови, в якісь табори і інше, в Україні цього не буде. Ми не такі. І в першу чергу ми повинні знайти оту синергію з військовими. Насправді. Тому що влада владою, ми можемо це змінити. Ми можемо завжди змінити владу. Але ми не зможемо, якщо не захочемо змінити свій внутрішній світ і своє сприйняття того світу, в якому ми зараз. Дякую. Дві хвилини. Ігор Ткач, будь ласка, коротко. Я погоджуюся з колегами про те, що саме важливе – це бути живим-здоровим, це перше. Здоровим обов'язково ментально, так, обов'язково зберігати розум, так, і не впадати там в депресії, треба добре спати там, і все таке інше. Треба усвідомлювати, я хотів, щоб мене всі почули, що треба усвідомлювати, що на цій війні повоюємо ми усі, і навіть той, хто ще не був, теж буде. І якби от це там
ці хованки не, ну, не працюють. Просто є для когось приходить один час, для когось інший, але якби на цій війні всі будуть, тому що ця війна триває більше як 700 років, і нам її треба закінчувати на нас, не передавати її нашим дітям. Ну і критичність треба берегти, не кидатися на прості рішення, на легкі рішення. Так не буває. Треба бути дорослими, розуміти, що просто так нічого не буває. Дякую, Ольга Ємець. Ну, в першу чергу, звичайно, що це буде реабілітація фізична, психологічна для військових. Також не слід забувати про тих людей, які повернуться із-за кордону. Тобто їм також буде вже досить важко адаптуватися в українському суспільстві, тому що різні думки, різні настрої, різна позиція може їх ставити в незручне становище. Тобто це також один із аспектів. Якщо говорити про розвиток бізнесу – це не боятися реалізовувати підприємницькі ініціативи для кращої розбудови економіки нашої країни. Ну і, звичайно, не забувати про дотримання тих принципів в законодавчій сфері, тобто, можливо, спрощення цих законів, можливо, зменшення кількості цих законів, змін до них, щоб ми могли легко вивчити ці правила гри і всі за ними вдало працювати. Роман Сливка. Я би хотів побажати нашим співгромадянам брати відповідальність більше за себе, за своє життя. От, не відкладати на потім якісь гарні ідеї. Я пам'ятаю, коли спілкувався з німцями, вони казали ще до війни, ви, українці, найбільш видатні мені відомі будівельники повітряних замків. Я потім дуже довго думав над цим, і я би хотів, щоб ми від того іміджу відійшли, а жили реальним життям, нехай навіть невеликими дрібними справами, і великими, звичайно. Ми зміцнювали нашу країну і підтвердили, і зруйнували певні стереотипи, які є щодо нас, можливо, у наших сусідів, от, і змогли довести, що ми дійсно доросле суспільство і нація, яка дивиться з впевненістю в своє майбутнє і готова брати відповідальність за себе, за свій дім, за свою фірму, за свій колектив, за своїх близьких і за державу, яка є нашим спільним домом, бо іншого дому у нас нема. Дякую. Будемо на цьому завершити. Дуже дякую вам за цікаву розмову. Лише насамперед не скажу, що немає серед наших глядачів тих, хто вважає 9 травня Днем Перемоги. І, напевно, найбільше вважається Днем пам'яті. На другому місці День Європи, на третьому – Звичайний день. Отож, наш День Перемоги попереду. Працюємо всі разом для того, щоб його наблизити. Дякуємо тим, хто воює зараз і захищає нашу державу. Наближається цей день. Дякую всім, хто нас дивився. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною. Побачимось.